Вітаю в прямому ефірі. Новини на телеканалі Д1. І у випуску говоримо про те, що нового, резонансного та цікавого сталося впродовж останньої доби в Україні, Дніпропетровській області та Дніпрі. Зокрема, у студії для вас працює Павло Жувєтєв. І традиційно на початку випуску коротко про головні події. У день скорботи у Дніпрі вшанували жертв війни. Чи вплине на екологію заборона на продаж пластику? Отруївся грибами. Життя 9-річного хлопчика, на жаль, врятувати не вдалося. У Дніпрі стартував відкритий чемпіонат України із воднолижного спорту. Сьогодні в Україні день скорботи і вшанування пам'яті жертв війни. У цей день вшановуємо пам'ять мільйонів українців, життя яких обірвала війна. У Дніпрі відбулося покладання квітів до меморіалу вічної слави, розповідає Ян Андрусенко. Україна втратила у цій війні майже 10 мільйонів чоловік. Ми не маємо права забути правду про війну. Ця правда у фронтових листках, похоронках, фотографіях та розповідях, які люди передають з покоління в покоління. Я можу розповісти історію про свого прадідуся. Його звати Олександр. І він у віці 28 років мобілізований на війну. У цій війні він до сьогоднішнього дня ми не знали. Він був без вісти відсутнім. І тільки от десь у 20-му році ми вияснили те, що він був взятий у полон, та там у полоні в Австрії погиб. Чисто вспомнить своїх тих, кого нет сьогодні: папу, двох дядей, дедушку, маму. От отец остался без ноги под Ленинградом. Я просто не знаю, что рассказывать. Но потом жил калекой всю жизнь. Мама была угнана в Германию 18 лет. Потом жила все время с этим. Два дяди вообще неизвестно где. Дед, герой Советского Союза, форсировал Днепр в районе Корсунь-Шевченцевской операции этой. Про війну хтось знає з розповідей дідусів та бабусь, старих листів чи фотографій. А хтось зміг пережити всі страждання та вижити у той нелегкий для всіх час. Це була настояща війна. Я бачила цю настоящу війну, як падали, вбивали, падали, бомби летять, снаряди летять. І ми ходимо, збираємо їх. Потім ходила, збирали. У нас вже Білорусія, страна ж маленька була. Мужиков всіх позабирали, нас дітей зібрали, говорять, давайте їжджайте в ліса, збирайте партизан. Ну там вбиті, ранені були. Ну от ми бігаємо вже по лісу, діти 12 років. Ну і побачимо і кричимо, що от ранені, от вбиті, от все. Ну збирали їх. Вшанувати пам'ять загиблих завітав і посол Республіки В'єтнам в Україні. 80 років назад що случилось, і ми всі знаємо. І потім я приїхав сюди і влазив в святий, щоб спомінати героїзм. І героїзм народу, і совєтський стандарт, в тому числі і український стандарт, благодаря їх героїзм. Ми пройшли війну і живемо на в мірі. Ян Андрусенко, Максим Бодриченко. Новини Д1. Ну а протягом минулої доби, 21 червня, в районі проведення операції об'єднаних сил зафіксовано 14 порушень режиму припинення вогню. Російські найманці відкривали вогонь поблизу Красногорівки, Гнутового та в районі Луганського. Станом на 7 годину ранку, 22 червня, зафіксовано 3 порушення режиму припинення вогню. Біля населеного пункту Піски російсько-окупаційні війська двічі обстріляли наші позиції зі станкових протитанкових гранатометів. Неподалік Водяного, ще на Приазов'ї, противник 4 рази вів вогонь з гранатометів різних систем і стрілецької зброї. Поблизу Майорська російські окупанти здійснювали обстріли з автоматичних станкових гранатометів, великокаліберних кулеметів і стрілецької зброї. У районі населеного пункту Мар'їнка зафіксований проліт ворожого безпілотного літального апарату типу «Орлан-10» з перетином лінії розмежування. БПЛА противника вчасно подавлений засобами РЕБ. На обстріли противника українські захисники відкривали вогонь у відповідь. Бойових втрат внаслідок ворожого вогню немає.
У Дніпрі 9-річний хлопчик отруївся грибами. Медики обласної дитячої клінічної лікарні 4 дні боролися за його життя. На жаль, врятувати дитину не вдалося. З подробицями наша журналістка Олена Побочій. Доброго дня, студія. Доброго дня, глядачі телеканалу Д1. Ми знаходимося в Дніпропетровській обласній дитячій клінічній лікарні. Тут сьогодні зранку у реанімації помер школяр. Лікарі поставили йому діагноз отруєння дикорослими грибами. Спеціалісти боролися за його життя 4 дні, але, на жаль, не змогли врятувати. Нам 17 числа цього місяця поступав ребенок, який употребляв гриби дикоростущі, які були зібрані там родственниками, и он поступил уже на 4-й сутки заболевания, то есть это стадия, когда изменения в организме, в печени, они необратимы. 4 дня он находился у нас в критическом состоянии, да, и, к сожалению, на сегодняшний день ребенка нет. Они очень долго находились дома и занимались там самолечением. Какие-то сорбенты пили, клизмы делали и так далее. То есть драгоценное время было утеряно. И, к сожалению, отравление именно бледная поганка, это самый тяжелый вид отравления, он характеризуется достаточно длительным латентным периодом, то есть скрытым. От момента употребления грибов до начала первичных проявлений может быть пройти от 6 часов до 2 суток. То есть человек, будучи, казалось бы, в полном здравии, да, через 2 суток может уже поступить в стадии фалоидного гепатита, то есть некроза клеток печени. За останню добу в області лабораторно підтверджено 14 нових випадків захворюваності на коронавірусну інфекцію. У Дніпрі – 10, у районах області – 4. За добу померла одна людина. Одужали від COVID-19 72 мешканці Дніпропетровщини. В області продовжується вакцинація населення від коронавірусної інфекції. Вже щеплено понад 172 тисячі жителів, із них 2 дози вакцини отримали 24 тисячі громадян. У Дніпрі розпочав роботу обласний центр вакцинації. Отримати щеплення від коронавірусу у ньому зможуть громадяни, які записались до листа очікування. Подробиці в наступному матеріалі. Обласний центр вакцинації від коронавірусу відкрили в центрі Дніпра. Перші відвідувачі зізнаються, брати імунізацію стало більш реально. Я дуже давно хотіла, у мене дуже велике бажання було, просто зараз з'явилася реальна можливість в зв'язку з відкриттям і цього конкретно центру, і взагалі по місту Дніпропетровську. До цього було дуже тяжко. Для центру вакцинації обладнали кілька шатрів. Спочатку відвідувачів реєструють, далі їх оглядає лікар. Після щеплення пацієнти півгодини відпочивають під наглядом медиків. Щеплення почали вакциною CoronaVac. Імунізовані містяни наголошують на необхідності цієї процедури. Я вважаю, що це правильно. Це єдиний спосіб себе обезпечити, в тому числі і добитися колективного імунітету, якщо. В цілому, щоб відчувати себе там в безпеці, там, щоб не переживати, там, якщо хтось чихає, там, кашляє, там, за себе в цілому не переживати. Щоб їздити можна було хоч куди, ну, за границю там і так далі. Щеплення проводять 4 медичні бригади. У кожній лікар та 2 медсестри. Обласний центр готовий приймати велику кількість людей. Медсестра Оксана Колеснікова вважає, боятися нічого, адже від щеплення лише позитивні наслідки. Навіть якщо людина заболіє коронавірусом, він перенесе більше в легку форму. Не буде таких ускладнень, як от люди лежать під апаратом іскусної вентиляції легких, дишуть кислородом. Дніпропетровський обласний центр вакцинації від коронавірусу знаходиться на вулиці Шолома Лейхема, 4/26. Пацієнтів приймають у вихідні з 10 до 15 години. Записатися на вакцинацію можна у сімейного лікаря, на порталі або в застосунку «Дія» та за телефоном гарячої лінії МОЗ. Олена Побочій, Ярослав Новіков. Новини Д1. Вартість проїзду зростає, на відміну від якості перевезень. У Дніпрі прийняли рішення про підвищення цін на проїзд у громадському транспорті. Згідно із рішенням міськради, вартість проїзду у міських автобусах зросте до 10 гривень, а у електротранспорті – до 6 гривень 50 копійок. Також на міських автобусах номер 77 і 141 проїзд тепер буде 13 гривень, а на маршруті номер 90 – 14 гривень. Штраф понад 30 тисяч гривень. Верховна Рада України прийняла закон, який забороняє використовувати пластикові пакети. Більш детально про нововведення у наступному сюжеті. Щороку кожен українець використовує близько 500 поліетиленових пакетів.
У ЄС цей показник наближається в середньому до 90 пакетів. Лише 6% цих пакетів віддають на переробку, а решту просто викидають. Автори закону посилаються на досвід ЄС, де відмовляються від пластикових пакетів, стимулюють до переробки та просувають біорозкладні пакети. Під обмеження потрапили тонкі, надтонкі та оксорозкладні пластикові пакети. Тонкі пакети за законом – це ті, що мають товщину до 50 мікрометрів і витримують навантаження до 5 кілограмів. Виняток депутати зробили лише для невеликих упаковок, які використовуються для м'яса і риби та первинного зберігання сипучих виробів. Розповсюджувати заборонені пакети не можна буде в закладах роздрібної торгівлі, громадського харчування та надання послуг. Причому заборона діє і на платне, і на безоплатне розповсюдження. При цьому продавці не матимуть права спонукати клієнтів до покупки пакетів. Нова заборона не діятиме на біорозкладні пакети, якщо вони дійсно відповідають біовимогам. За незаконне розповсюдження пластикових пакетів для суб'єктів господарювання вводиться значний штраф – від 8,5 тисяч до 17 тисяч гривень, а в разі повторного правопорушення штраф сягне 34 тисяч гривень. Новий законопроєкт підтримали близько 300 нардепів. Заборона почне діяти з 1 січня 2022 року. Маргарита Сопельняк, Максим Бодриченко, новини Д1. Отже, друзі, що ми з вами маємо на даний момент? Верховна Рада України прийняла закон, який забороняє продавати пластикові пакети. І саме ця заборона і штрафи, які будуть накладатися за порушення цього закону, почне діяти саме з 1 січня 2022 року. Там цікава думка фахівців, цікава думка експертів. Саме тому сьогодні до нашої студії ми запросили дніпровського еколога Олексія Ангурця. Пане Олексію, вітаю вас. Доброго дня. Ну, давайте розберемося. Наскільки все-таки, от на вашу думку, цей закон є актуальним? Важливим для України, чи така вже шкода дійсно від отих пакетів, про які саме пакети теж іде мова, да, для екології України? В доповідній записці до закону йде мова про те, що тільки за останні 65 років було понад 8 мільярдів тонн пластику утворено. Це нам здається, в побуті ми це не помічаємо, але це та значна проблема як для людини, для здоров'я людини, врешті-решт, так і для довкілля, тобто для тих, для природних екосистем, які є також важливою частиною нашого життя. Тому, на вашу думку, цей закон є все-таки надважливим, так? Його треба буде дотримуватися. Так, він є важливим. Важливим є також його реалізація. В цьому випадку це доволі просто. Є критерії щодо того, які пакети обмежуються до використання, час впровадження цього закону, тобто він починає діяти з 1 січня 2022 року. І є далі програма, яка націлена на те, щоб взагалі відмовитися від пластикових пакетів, які не є біорозкладними. Тут дуже важливо розуміти саме, з чого складається. Тобто це іншим завданням закону є стимул до розвитку, скажімо так, бізнес-стимулювання, до розвитку біорозкладних пакетів, ті, які мінімально шкодять довкіллю і здоров'ю людини. Фактично, ті біорозкладні пакети, які зараз вже починають і почали з'являтися у великих мережах, вони не підпадають під дію цього закону, правильно? Біорозкладні – ні, але тут і навіть в законі йде мова, що варто відрізняти так звані, тут навіть у визначенні де термінологія оксорозкладні пластикові пакети. Тобто є пакети, які мають певні домішки, які не є екологічними. Чому? Тому що вони трошки швидше розпадаються через певні домішки, але вони розпадаються на так званий мікропластик, який є також... Який далі вже лишається. Так. Тому тут важливо, і як кажуть експерти, які готували цей закон, що навіть певне маніпулювання останнім часом було, коли під видом екологічного так званого пакету просувалися ці пакети, які насправді є також частиною, ну скажімо так, негативного впливу на довкілля. Дякую вам за змістовну розмову. Головне все робити із розумом. Ось це є найважливіша думка, коли приймаються закони і коли робляться якісь висновки. Я нагадаю, що в гостях у нас сьогодні був присутній дніпровський еколог Олексій Ангурець. Дякую ще раз вам за розмову і до зустрічі. Дякую за запрошення.
Продовжуємо випуск. Спочатку негоди до служби порятунку. Щодня надходять скарги стосовно підтоплення приватних будинків. За минулу добу до рятувальників надійшло 37 заяв. Службою МНС було відкачено понад 55 тисяч кубометрів води. На сьогодні підтопленими залишились іще понад 100 подвір'їв та 23 житлові будинки. У Богданівці звели нову амбулаторію сімейної медицини. Залишилось лише розставити меблі та обладнання і навести лад на подвір'ї. Подробиці в наступному сюжеті. Директорка Центру первинної медико-санітарної допомоги Богданівської сільради Любов Смиловська щиро радіє, бо нова амбулаторія перевищила всі очікування. Вона буде в нас амбулаторія номер 2, бо в нас є стара амбулаторія, ну там приміщення малі. І для того, щоб надати більш якісні послуги, щоб можна було розгрузити існуючі площі, я говорю, ми ось звернулися, щоб нам вибудували таку гарну амбулаторію. Найбільш зручніше, доступніше. І сюди можуть виїжджати акушер, гінеколог і інші спеціалісти, які зовсім будуть надавати допомогу. Тут буде кабінет щеплення, особливо це дуже, як пандемію проти ковіду, да? Людям теж буде доступніше, ближче ходити вакцинуватися. Якщо раніше мешканцям Богданівки і навколишніх сіл доводилось витрачати кілька годин на дорогу до лікарні, першу медичну допомогу можна отримати на місці і пройти обстеження. Це буде дуже нам зручно, не треба добиратися маршрутками, можна пішки підійти в будь-яку хвилину, та це буде день чи ніч. В амбулаторії створені всі умови для людей з особливими потребами, ведуться роботи з упорядкування території. Для людей з інвалідністю, пандуси для заїзду в здання. Ну, якби це все предусмотрено панорамно. Грунт засипати, зачерніть все і встановити лавочки. Цими днями в амбулаторії з'являться нові меблі. І що важливо, сучасне обладнання. Його закупили обласним та місцевим коштом. Працюватиме сучасна лабораторія, кабінет щеплення, оглядові та маніпуляційні. А ще телемедичний комплекс. Сімейний лікар зможе в онлайн-режимі проконсультуватись з фахівцями районної чи обласної лікарні. В медзакладі місцеві мешканці можуть отримати повний спектр медичних послуг, а також є комфортні умови для проживання сімейного лікаря саме за місцем у цій амбулаторії. В амбулаторії зможуть обслуговуватись не лише мешканці Богданівки, а й усієї громади. А це майже 10 тисяч місцевих мешканців. Нова амбулаторія побудована за програмою президента України Володимира Зеленського «Велике будівництво». Яна Друсенко, Роман Авакян. Новини Д1. На житловому масиві «Перемога» у Дніпрі розпочали демонтувати відомий усім кінотеатр «Салют». Декілька років його грабували, він був у занедбаному стані. Та все ж таки містяни сподівалися на реконструкцію об'єкту. Але після початку демонтування усі мешканці житлового масиву обурилися і пишуть у соціальних мережах, що разом із кінотеатром «Салют» їм руйнують і спогади про щасливе дитинство. Закували себе у кайдани і замахнулися на світовий рекорд. Але амурні пута виявилися не такими вже й міцними. Після 4 місяців спільного життя у ланцюгах розлучилася молода пара Олександра та Вікторії. Вони закували себе ще 14 лютого. Кілька тижнів тому планували одружитися, але передумали та в підсумку розбіглися. На Дніпровській набережній у Києві експерт Національного реєстру рекордів роз'єднав їхні пута і зафіксував унікальний, але трохи сумний рекорд. Подробиці в нашого власного кореспондента у Києві Сергія Салія. Готові? Пару за допомогою. Може, передумаєте? Почекайте, передумає пара чи ні? Ні, не передумає? Ні. Будуть тепер 24/7 демонстрували своє життя. Олександр свободен. Олександр та Вікторія почали свій експеримент ще на День закоханих. Планували перевірити стосунки та встановити національний рекорд. Унікальне досягнення їм таки підкорилося. Але якою ціною? На 123-й день спільного життя в путах пара вирішила розірвати стосунки в прямому та переносному значенні. Я смотрю, що цьому нет кінця. Ми носимо цепь, ми сказали 3 місяці, ми продлили 111 днів, ми потім ще продлили, і це не закінчується, і просто вже невозможно жити в такому ритмі. Я б немножко інакше сказав. Ми друг друга до того, як надели цепь, мабуть, плоховато знали, ми мало що обговорювали, не розмовляли.
то сейчас у нас коммуникация давным-давно уже наладилась, мы друг друга знаем досконально, наизнанку. И здравый смысл почти одновременно нам обоим подсказал, что наши отношения не нужны. Ни мне, ні Вікі это не нужно. Після розірвання стосунків Олександр та Вікторія навіть вирішили роз'їхатися по різних містах. Ланцюг планують продати на аукціоні чи то всерйоз, чи то жартома за 3 мільйони доларів. 2 мільйони віддати на благодійність, а решту розділити навпіл. Якісь свої ідеї, які зараз у мене є в моїй голові, хочу їх воплотити. Експерт Національного реєстру рекордів зізнається, не очікував на такий фінал. Для нього дзвінок від молодої пари напередодні став справжнім шоком. Адже ще 2 тижні тому вони планували одружитися і на весіллі змінити металеві пута на обручки. Чи особисто ви вірили, що буде так довго? Ні, моя ставка була 200 гривень на 2 тижні, і сьогодні скоріше більше розстроєн, що ребята ушли в негатив, ніж доволен тим, що новий мировий рекорд нами зареєстрований. Психологи категорично не рекомендують повторювати подібні експерименти. В таких стосунках немає можливості побути на самоті, а без цього кохання приречене. Сергій Салій, Олександр Клименко, Київське бюро телеканалу Д1. На воднолижному стадіоні Дніпра стартував відкритий чемпіонат України з цього виду спорту. Наші кореспонденти напередодні побували на воднолижній базі Сентоза, де готують юних чемпіонів. 13 років тому за ініціативою полкового прихильника спорту і мецената Олексія Мартинова у Дніпрі було створено дитячо-юнацьку спортивну школу з воднолижного спорту Сентоза, яка за кілька років стала однією з провідних у Європі. Без перебільшення, сьогодні можна сказати, що подібної бази і самої школи немає ані в Україні, ані на теренах колишнього СРСР. Умови, в яких тренуються і відпочивають дніпровські воднолижники, можуть позаздрити представники багатьох видів спорту. Звичайно, за швидким прогресом дніпровських спортсменів, а серед них вже багато чемпіонів і майстрів спорту міжнародного класу, непомітна копітка робота тренерського складу школи, який наполегливо відшукує і готує справжніх чемпіонів з отакої от малечі. Погляньте, як вправно відчувають себе на воді найменші вихованці школи. Іноді здається, що вони стали на водні лижі раніше, ніж почали ходити. Це досить таки складний у технічному виконанні вид спорту, тому спортсменам доводиться шліфувати техніку на березі і на воді. Нужно отобрать правильных ребят. То есть у нас набор идет постоянно набираем детей в возрасте 4-5 лет желательно, да? То есть мы их обучаем в бассейне плавать общефизическим качеством каким-то навыком новым и пытаемся поставить на лыжи, вот, в бассейне за лебедкой, чтобы это было на закрытой воде, чтобы дети не боялись. Вот. Но потом, конечно, надо отобрать самых лучших, достойных. Не сказал бы, что это тяжело, нужен опыт и просто увидеть. Поцікавились ми і у батьків, і у дітей, чому саме вибір пав на воднолижний спорт. Ми хотіли на гімнастику одновременно з водними лижами, і Віра настільки загорілася іменно цим видом спорту. Їй дуже понравилася вода, скорость. А от настільки ребенку понравилось і зайшло це, що я, звісно, як мама підтримала її, і ми стали ходити іменно в цю секцію. Вибрали цей вид спорту. И уже 2 года, да, 2 года уже продолжаем сюда ходить, и Вера развивается, я вижу, какие результаты она показывает. Мне кажется, что мы нашли ее талант, да. Я люблю скорость и выбрала лыжи. Тебе нравится солнце, ветер, вода, да. И скорость? Да. Да? Ну, а мечта у тебя есть в спорте? Да. А ну, скажи. Я хочу стать... Воднолижниця самая лучшая. И получить много первых мест. В Украине или в мире? В мире. Ну, мы от всей души желаем тебе добиться такого успеха. Робота з найменшими вихованцями непроста і відповідальна у будь-якому виді діяльності. Дивлячись, як по-батьківському старанно працюють тренери ДЮСШ з юними воднолижниками, стає зрозумілим такий прогрес і досягнення провідних виконавців воднолижної спортивної школи «Сентоза» на міжнародній арені. Нагадаємо,
що у Дніпрі з 22 по 26 червня проходитиме відкритий чемпіонат України з воднолижного спорту. І там буде багато вихованців дитячо-юнацької спортивної школи «Синтоза». Сергій Файзулін, Віктор Ожогін. Новини Д1. Ну а на стадіонах Європи триває чемпіонат континенту із футболу. Визначились дві пари 1/8 фіналу на Євро-2020. Збірна Італії на цій стадії зустрінеться із командою Австрії, а збірна Данії зіграє із Уельсом. Інші пари стануть відомі завтра, після завершення матчів у групах. Національна збірна України проведе дві безсонні ночі в очікуванні результатів усіх зустрічей в групах. Після поразки від збірної Австрії наші футболісти посіли третє місце в групі з 3 очками і різницею м'ячів мінус 1. 4 кращі команди з тих, що посіли третє місце в своїх групах, вийдуть в наступне коло змагань. Данці вчора після перемоги над росіянами 4-1 відправили тих дивитись чемпіонат вдома біля телевізорів. І таким чином подарували шанс нашим футболістам на продовження участі у змаганнях. Залишається тепер сподіватись на подарунок долі і на невдалий виступ наших головних суперників за вихід до 1/8 фіналу. Що й говорити, в цій ситуації вже нічого не залежить від наших футболістів. Я думаю, в початку гри у нас була якась нервозність, допустили кілька простих, ненужних ошибок. Із-за цього Австрія побіжала, почала давати нам давлення. І перший тайм дуже складно нам було вийти в атаку. Во другому таймі ми вже перестроїлися, почали немножко по-другому грати, краще все вийшло. Але, к сожалению, не створили должного моменту, щоб забить гол. В разі усміхнення фортуни збірна України в 1/8 фіналу чемпіонату Європи зустрінеться з одним із переможців груп Е і Ф. Ймовірними суперниками збірної України стануть команди Франції, Німеччини, Португалії, Швеції, Словаччини або Іспанії. Ігор Гаценко, Віктор Ожогін. Новини Д1. У понеділок збірна України з футболу програла свій заключний матч групового етапу фінальної частини чемпіонату Європи. Із рахунком 0-1 команда Андрія Шевченка поступилася австрійцям і посіла третє місце в групі. Як відреагували вболівальники та чи залишаються шанси на продовження боротьби, знає наш власний кореспондент у Києві Вадим Коробенко. Він з нами на прямому зв'язку, тож, Вадиме, тобі слово. Вітаю, студія. Так, ну тут ситуація, так як писав український поет Олександр Олесь, з журбою радість обнялась. Велика частина українських вболівальників посипають голову попелом від безвольної, на їхню думку, поразки збірної України від команди Австрії з рахунком 0-1. А інша частина все ж таки впливає на футбольного господа в розрахунку на те, що інші команди і розклади в інших групах дозволять навіть з третього місця команді Шевченка пройти у наступний етап змагань. Власне, для наших глядачів, які не так тонко розбираються в процедурі виходу в наступне коло, скажемо лише те, що 4 з 6 команд, які посядуть третє місце в своїх групах, мають шанс на вихід у наступне коло. Одна з них – Україна. Ну і завдяки команді Данії, яка також учора в знаковому поєдинку каменя на камені не залишила від команди Росії. Одна команда відчепилася. І ми сьогодні маємо вболівати за нічию у поєдинку у Шотландії проти команди Хорватії. На жаль, надалі все залежить не від нас, але тим не менше вболівальники, в тому числі, які таборуються і у Бухаресті, де є збірна України, і ті, які залишилися в Києві, зберігають хороший настрій, вчать цікавих пісень про фанатських, про президента Росії, вболівальників з інших країн і всіляко вірять у те, що все ж таки футбольний бог і фортуна будуть на нашому боці. Команда Шевченка продовжить турнірну боротьбу. Якщо навіть шотландці з хорватами не зіграють нічию, буде визначений переможець у цій парі, є ще шанси і в наступні дні, в четверговий ігровий день. Тож спостерігаємо за перипетіями на футбольному полі, підтримуємо кожен своїх, але усі разом підтримуємо збірну України. Студія, вам слово. Дякую, дякую, Вадиме, за цікаву інформацію. Це був наш власний кореспондент у Києві Вадим Коробенко. Вболіваємо разом. І наостанок випуску про погоду на завтра, середу, 23 червня. Буде хмарно із проясненнями, температура повітря до 32 градусів тепла. Вітер північно-східний 4 метри за секунду.
І наостанок, якщо у вас є цікава та корисна інформація або існує потреба у допомозі, телефонуйте на номер нашої гарячої лінії 098 060 35 35. На цьому випуск завершено. У студії для вас працював Павло Жувєтів. Бажаю вам вдалого та гарного дня і побачимось на телеканалі Д1.